Зараз у нас проводиться, має проводитись вже евакуація в перші 30 днів. Просто мусимо буде розвертати людей, щоб вони повертались до тих місць, де вони зараз знаходяться. Деякі населені пункти, теж, наприклад, роботи або п'ятихатки, вони просто стерті з землі. Ну, генератори – це перше, що необхідно бути в населеному пункті. І ми хочемо відновити мобільні ЦНАПи. Пане Юрію, я вас вітаю в нашій студії. Вітаю вас. Сьогодні будемо говорити про деокупацію території, але перш ніж перейдемо безпосередньо до цього, то трохи про евакуацію. Власне, 28 серпня на засіданні евакуаційного штабу йшла мова про евакуацію дітей з двох населених пунктів Запорізької області. Про що мова? Саме з двох районів Запорізької області. Це Пологівський і Васильівський районів. Це 54 дитини і 67 супроводжуючих до них людей. Супроводжуючі, це мається на увазі батьки, рідні, хто це? Так, це батьки або люди, які опікуються дітьми безпосередньо. Зараз у нас проводиться, має проводитись вже евакуація в перші 30 днів. Це як до міста Запоріжжя, так і Запорізького району. Чому саме ось ці два райони Запорізької області, власне, скільки населених пунктів безпосередньо в районах? Якщо говорити по Васильівському районі, це один населений пункт, по Пологівському району – це 4 населених пункти. Чому зараз? Тому що та інформаційна кампанія, яку ми проводили разом з поліцією, вона не дала тих бажаних результатів, і безвідповідальність батьків, вона спонукалась на те, що ми прийняли таке рішення. Це буде примусова евакуація? Так. На сьогоднішній день керівники населених пунктів проводять цю роботу. Це буде евакуація за нашою логістикою, нашими евакуаційними маршрутами і автомобілями. Людям також буде надаватися і надається інформація, куди вони їдуть, які помешкання, з фотографіями і так далі. Туди, куди вони будуть переміщені, там є все необхідне для того, що для нормального життя. Але вони можуть з собою взяти речі і все необхідне, що їм потрібно буде. Тобто людей будуть забезпечувати місцем проживання? Це на який саме термін? Безстроковий чи там тиждень-місяць? Безстроковий термін. І більш того, як тільки покращиться ситуація в населеному пункті і наші хлопці прийдуть далі, тоді будемо вирішувати, можуть вони повертатися чи ні. А якщо, наприклад, у таких людей, які примусово будуть вже вивезені, є рідні на тих територіях чи в інших областях, або, можливо, за кордоном, вони можуть до них виїхати? Без проблем. Це можливо. Більш того, ми разом з волонтерами і іншими міжнародними організаціями також організовуємо роботу щодо побажання, знову ж, рідних, батьків з дітьми. Вони можуть бути переміщені і навіть за кордон. Людей, яких будуть вивозити, там, зокрема, залишається в них, наприклад, і господарство. Так? Це може бути якась худоба, городи, наскільки зараз сезон. Люди на нових територіях будуть без цього всього. Чи матимуть змогу шукати роботу або, можливо, їм будуть щось пропонувати? А вже це ж одна з таких наших програм, особливо наших хабів, як Пологівського, Васильівського району. Саме те, щоб їх забезпечувати не тільки продуктами харчування, якщо це буде необхідно, а й роботою в тому числі. Пане Юрію, ви вже трішки згадали про те, що якщо ситуація буде покращуватися, то люди зможуть повернутися. Власне, дійсно, бачимо зараз, що над тяжкими зусиллями наші військовослужбовці дійсно відвоюють нашу територію, так трошки просуваються. Про деокупацію. Яким чином відбуватиметься вона, власне, маю на увазі саме для цивільного населення, як вони зможуть дізнатися, що можна повертатися на території? Ну, дізнатися, перш за все, це з офіційних видань, а саме з видань нашої обласної військової адміністрації. Це найголовніше. Це перше. По-друге, під час будь-якої деокупації населені пункти, вони і далі продовжуються обстріл. Наприклад, як Роботине. Воно досі на сьогоднішній день обстрілюється артилерією ворога. Говорити про повернення назад туди не має зовсім ніякого сенсу. Це по-перше. По-друге, навіть ми вже евакуювали з цього населеного пункту вже 7 чоловік. На жаль, є ще там люди, це 2 чоловіка. По нашій інформації, один знаходиться якраз в пологах, він був поранений, а інший знаходиться в підвалі. Тобто, на жаль, не можемо досі його дістати і забрати, щоб його забрати вже на підконтрольну територію України.
Також проводиться на цих населених пунктах як стабілізаційні заходи нашими правоохоронними органами, якщо там люди залишились. І це я маю на увазі не тільки робота, а після деокупації в тих населених пунктах. Тобто це є процес. Коли наші військові підуть далі, і коли буде безпечна територія, а саме буде і розмінування, і не тільки розмінування, а і повернення тих людей буде з точки зору безпеки можливо, тоді ми будемо таку інформацію давати. Власне, трошки про ті території, так, які зараз вже звільняють наші військовослужбовці. Тобто, якщо вона вже навіть звільнена, але це поки небезпечно туди заїжджати. Так. Тобто так. Ризикувати власним життям, і от вже, якщо звільнена, заїжджаємо, не варто. І не варто, і ми цього не будемо допускати. Разом з військом і з поліцією є блокпости, на яких просто мусимо буде розвертати людей, щоб вони повертались до тих місць, де вони зараз знаходяться. Самовільний в'їзд буде виключений таким чином? Так. А якщо, наприклад, ви зазначаєте, що да, є такі люди, які залишаються на цих територіях, тобто вони були в тимчасовій окупації, зараз вже звільнені, але залишаються. От як їм радите, виїжджати чи залишатися? Ви знаєте, ми радимо завжди виїжджати. Чому? Тому що ці населені пункти, вони завжди під обстрілами. Завжди. І вони потерпають постійно вогневого враження. Постійно. Деякі населені пункти, теж, наприклад, роботи або п'ятихатки, вони просто стерті з землі. Їх просто немає ні одної домівки, яка вціліла б. Розглядаємо звільнені території, деокупацію, власне, якщо вже говоримо про те, що готується територія до того, що люди будуть повертатися. Що найперше? Найперше – це відновлення органів державної влади на місцях. Тобто ми маємо за тиждень відновити всі, максимально всі наші органи. А саме органи державної влади мають робити і зробити все для того, щоб люди, якщо є дійсно куди повертатися, могли цю змогу зробити, це саме найголовніше. І по-друге, запустити всі необхідні механізми щодо полегшення життя наших людей. Якщо це говорити про енергозабезпечення, тобто мають заїхати і генератори, мають заїхати і продукти харчування, гуманітарна допомога, мають заїхати і всі ті необхідні речі для того, щоб людина могла спокійно жити в себе в домівці. Власне, знаємо, що знищена інфраструктура, так, побиті дороги, подекуди взагалі вони відсутні. Люди зможуть повертатися, коли повністю, наприклад, будуть, якщо розглядаємо на прикладі доріг відновлені, вони от автошляхи, там залізничне сполучення, наприклад. Це дуже складне питання. Чому? Тому що, на жаль, ми не знаємо поки на сьогоднішній день, який стан як і залізничних колій, так і автошляхів, і не тільки. Хоча я знаю, що деякі люди навіть роблять так, що повертаються польовими дорогами, наприклад. Тобто там, де є блокпости, вони обходять і повертаються назад. На жаль, навіть в Гуляйполі повертаються люди з дітьми. І це вже факт. Тому якраз і чому говорив по першому питанню, ми маємо примусово евакуювати людей. Ви вже трошки згадали за генератори, так, оскільки на цих територіях, де ведуться активні бойові дії, де тимчасова окупація, знищення енерговузли, пошкоджені можуть бути. Отут першочергово все буде на генераторах чи будуть і відбудовувати? Буде все паралельно. Ну, генератори – це перше, що необхідно бути в населеному пункті. Більш того, в кожному пункті буде пункт незламності, де люди можуть прийти, підзарядити телефони, послухати новини, будь-які послуги в тому числі замовити. Є ще амбітні такі позиції, ми хочемо відновити мобільні ЦНАПи, які мають заробити саме в тих деокупованих, в тому числі, населених пунктах. А який функціонал на них буде? Основне – це функціонал, це оформлення в тому числі, як внутрішні переміщення, будь-які інші виплати людям, які потерпали в окупації. Тобто саме по грошовим виплатам працювати? І не тільки грошовим, а й також майнові речі в тому числі, бо деякі після є відновлені звертання, мають бути певні документи, що людина могла спокійно отримати ці грошові виплати. Мобільні ЦНАПи мається на увазі, що вони будуть курсувати по деокупованим територіям, чи буде постійне місце дислокації? В тому числі будуть курсувати. Ми вже домовились з нашими міжнародними партнерами, вони готові нам надати їх. І зараз, я думаю, що по часу ще трошки пройде, і ми їх отримаємо.
За енергетику проговорили, так само газопостачання, оскільки воно одне із важливих елементів. Газо- і водопостачання. Тому що, враховуючи підрив Каховської ГЕС, будемо розуміти, є вода чи нема, і що робити, необхідність є борити скважини чи немає. Тобто це великий комплекс, який місцево, чому ж говорю за тиждень, тому що місцеві органи самоврядування мають всі ці плани і розробити, по-перше, і по-друге, їх реалізовувати. Чи можливий такий варіант потім завозити воду, якщо не буде, так? Чи не зможна там пробурити скважину, або, наприклад, не буде ще поки централізованого, що будуть завозити, але люди можуть там жити? А вже ж, більш того, ми по програмі Кабінету міністрів України вже отримали гроші і купили 5 водовозів, які 5 на 5 районів, які мають забезпечити питною водою наші населені пункти. Це саме тих, які будуть деокуповані? В тому числі. Це кошти з державного бюджету чи наступ обласного бюджету. Виключно з державного. Про яку суму можемо говорити, хоча б в середньому? Здається, 24 мільйони. Органи місцевого самоврядування, так які будуть повертатися до своїх повноважень, будуть працювати на місцях чи ще дистанційно, вже після деокупації? Після деокупації на місцях. На місцях, якщо безпекова ситуація буде дозволяти це. Якщо говоримо, наприклад, про ту ж саму інфраструктуру, зокрема, це лікарні, аптеки, оскільки понищені медзаклади, лікарі, хто міг змогу виїхати, так виїжджав, хтось лишався там безпосередньо в тимчасовій окупації. Як бути з цим? Знову ж, ми переговорили з лікарами без кордонів, з іншими міжнародними нашими організаціями, які і попросили у них допомогу у разі деокупації максимально зробити так, щоб люди отримували саме медичну допомогу на місцях. Більш того, департамент охорони здоров'я наш, він вже займається цим питанням і збирає інформацію про ті лікарні, про тих лікарів, які залишились і залишились вірні Україні і продовжують далі роботи. Говоримо про те, що ось ці лікарі, а також лікарі без кордонів, вони будуть мобільні чи стаціонарні? Це будуть і мобільні, і якщо буде приміщення, які де можна амбулаторію, наприклад, зробити або відновити, я думаю, що будуть і люди, які там знаходяться, будуть і стаціонарні. А як з медикаментами і обладнанням? Оскільки так само обладнання нищилось, вивозилось, кралося? Є один з таких пропозицій – це мобільні госпіталі. Тобто це автомобіль, в якому є все необхідне для того, щоб надати ту чи іншу допомогу нашим хворому. Тому один із варіантів – це мобільні госпіталі, які будуть курсувати по цим територіям. Це буде, наприклад, один на всі деокуповані, чи за кожним якось буде закріплено? Ми зараз розраховуємо на 5 таких мобільних госпіталів, щоб вони працювали. Якщо говорити про Запорізький, наприклад, район, то це госпіталь, який може бути в доповнення до будь-якого іншого району після деокупації. А також ми маємо дуже співпрацю хорошу з військовими, які також мають мобільний госпіталь і надають цивільному населенню допомогу. Допомога – це легка, чи якщо треба, наприклад, операція або щось тяжке? Навіть операції. Є такі госпіталі, які можуть проводити операції. Але все ж таки ми доходимо до того, що необхідно таких тяжких хворих, і де необхідна операція, то робити в більш стаціонарних медичних наших закладах. Якщо говоримо, наприклад, про соціальний аспект, так, це соціальні виплати, це пенсії, мобільні ЦНАПи згадали з вами, так, але от, наприклад, ті ж самі банкомати, вони потрощені, їх немає, люди з картки гроші зняти не будуть. Як отут, до ЦНАПів іти чи окремо щось буде? Це окремо, вже є з провідними нашими банки Ощад, Приват, вже перемовини провели, ми будемо, і вони вже готові, будуть надавати фінансову таку послугу, саме надання, або це буде мобільний банкомат, ще вирішуємо питання. Але ж є певні проблеми, проблеми з зв'язком, які також мають відновитися, тому вже крім генераторів, у нас також будуть встановлені старлінки, саме з інтернетом, де банку необхідно інтернет, тому вони, я думаю, що будуть також впроваджуватись в місцях, там, де будуть органи місцевого самоврядування. Один із аспектів – ще навчання, оскільки родини повертатимуться з дітьми. Ось тут таке, знаєте, два питання одразу. Перше, як радити людям повертатися вже, коли буде дозволено, так, безпекову ситуацію, родинами з дітьми, чи, можливо, за змогою дітей лишати у рідних на більш безпечних територіях, а поки повертатися самостійно?
Якщо це безпекова ситуація дозволить саме повертатися з дітьми, ми радимо повертатися з дітьми. Якщо ні, то розуміло без. Але на сьогоднішній день ми розуміємо, що особливо в прифронтових територіях там не буде навчання саме очного чи іншого, там тільки дистанційне. Тому найкраще це буде там, де є безпечно, де буде нормальний сталий мобільний зв'язок, де можна дистанційно навчатися. На сьогодні скільки тимчасово окупованих територій залишається в межах нашої області? Знаєте, я скажу так, що у нас 70% на сьогоднішній день – це окупована територія, 30% – це не окупована. Найголовніше і найперше, давайте ще раз проговоримо, так, вже після того, як буде деокупація територій, що найперше, які виклики будуть найважчими і які найпершими треба долати? Я думаю, найважчий виклик – це те, що на тих територіях це буде вижжена земля. Там не буде нічого. І саме, що необхідно нам зробити, це ті люди, які там залишаються, все зробити, щоб вони не знали більше тої біди, яку вони отримували від орків. Тобто тут відновлювати навіть і землю для сільського господарства? А вже ж, але це процес, знову ж, розмінування. Дуже великі території, вони заміновані зараз. Пане Юрію, я вам дуже дякую за розмову. Будемо слідкувати за тим, що відбувається, і будемо це обговорювати. Дякую вам.